Прихильницю «руского міра» викрили правоохоронці на Золотоніщині. 63-річна жінка від початку повномасштабного вторгнення держави-агресора розміщувала у забороненій в Україні соцмережі «Однокласники» проросійські наративи, так звані ностальгічні дописи за комуністичним режимом. Окрім того, публічно виправдовувала та підтримувала збройну агресію військових формувань РФ проти України. За інформацією поліції Черкаської області, фігуранці повідомили про підозру, за скоєння загрожує до 5 років позбавлення волі.